Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео коротенько хочу розповісти за основні добрива, які ми будемо використовувати при вирощуванні рослин в новому сезоні. Дуже чутливе питання і задавали його дуже справедливо в коментарях. Писали, що я знімаю своє відео потім, коли ми проводимо живлення тих чи інших рослин, майже в режимі реального часу. Немає інколи часу у городників, хто хоче разом з нами вирощувати свої рослини, придбати щось подібне або пошукати якусь заміну. Тому ось це відео заздалегідь знімаю, щоб ми з вами потім вже на це майже не відволікались. Я в цьому відео розповім за самі необхідні, які нам знадобляться. Давайте оглянемо і більш докладно за це поговоримо. Їх насправді не дуже багато і не важко запам'ятати. Всі вони відрізняються формулами. Давайте з основних розпочнемо. Хто з нами вже не перший рік, знають, що я доволі часто використовую саме розт-концентрати. Це органомінеральні добрива, в складі яких є і мінеральна складова у вигляді азоту, фосфору та калію, і є також органічна складова у вигляді гумату калію. Це фульвові кислоти, які допомагають мінеральній складовій добре усвоюватися через кореневу систему рослини. Ось чому я здебільшого віддаю перевагу. Але одразу хочу сказати, що також ми інколи використовуємо суто мінеральні добрива. Зараз теж за них розповім. Давайте так докладніше трішки. Дивіться, на початковому етапі розвитку рослин нам знадобляться добрива з підвищеною азотною складовою. Ось це добриво ми будемо ранньою весною використовувати для нарощування зеленої маси. Одразу як почне тепло прийде, ми підживимо ось цим добривом полуницю, щоб вона нарощувала зелену масу, квіти, щоб вони на грядках, на клумбах добре розвивалися, нарощували, були пишними та зеленими кущики. Ну і деякі інші. Також розсаду будемо на початку поливати саме зі збільшеним азотом. Але також тут є і фосфора трохи, і є трохи калію. Ну і я вже сказав, тут гумат є. Потім ми перейдемо на використання здебільшого розт-концентрату з формулою універсальною. Тут в рівних частинах азот, фосфор, калію. Це коли піде збалансований розвиток рослини. Бачите, на цих пляшечках воно написано початок вегетації, я не сказав одразу початок. Тобто це підказка така, що ось це для нарощення зеленої маси, коли рослина починає активно розвивати зелену масу. Тому ми використовуємо. Оце можна використовувати добриво з рівними частинами по азоту, фосфору, калію будь-який період. Можна і на початку замінити ось цим, ось це, наприклад. Можна ось цим замінити і ось це. А ось цим, ось це, наприклад, поміняти вже не можна, тому що буде тут більш збалансовано, тому якби можна і на обід, і на сніданок, і на вечерю можна ось це використовувати. Ось це тільки на сніданок, тобто на початку, так? Це в обід будемо використовувати, а це на вечерю. Ще раз, коротенько, збалансованим будемо, коли буде розвиватися і зелена маса ще продовжувати, і плоди, наприклад, трішки будуть вже з'являтися, огірки будемо підживлювати. А ось це будемо наприкінці вегетації, коли за допомогою калію будемо допомагати рослинці перекидати органічну складову з листів в плоди. Саме калій, ось у великій кількості, він буде допомагати це робити. Налив плодів. Тут така підказочка. По кольорах також це можна все легко розібратися, щоб не переплутати. Ось це основні добрива, які ми будемо використовувати. Їх 3. Насправді добрив набагато більше, але я обіцяв, що буду розповідати за ті, які нам обов'язково знадобляться 100%. Дивіться, є в мене добриво фосфорне. У мене залишилось з минулого сезону. Це все, до речі, з минулого сезону. Тут вже потрішки залишилось. Буду ще замовляти. До речі, ссылку, посилання на все це залишу в описі під цим відео. Так ось, друзі, дивіться, 13-40-13 можна з успіхом підживлювати рослинки ось цим добривом на початку вегетації. Тому що саме у такому молодому стані рослинки найкраще вживають фосфор.
А тут фосфора, як бачите, ну, дуже багато, втричі майже більше, ніж азоту і калію. Тому на початку розвитку для того, щоб рослинка набирала енергії, для того, щоб наростала коренева система за допомогою фосфору. Фосфор є в будь-якої клітинці рослини, тому без фосфору рослина буде затримуватися в розвитку і таке інше. Але справа в тому, така невеличка є такий нюанс, що фосфор, наприклад, томати саме в молодому віці найкраще його пожинають. Потім ми вже не зможемо нестачу фосфору у дорослої рослини томата, наприклад, відновити, якщо у молодому віці рослина не доотримала фосфора. Тому на початку вегетації ми будемо саме цим добривом також трішки підживлювати. Дивіться, було в мене 20-20-20, ну, ми пересипали в такої пасі, це також майстер був. Баночка, просто вона не по темі, так би, воно завершилось, але також дуже чудове добриво. Буду ще замовляти у Тетяни Вікторівни. Я кілограм 20-очки на рік, а може і на 2 роки мені його вистачить. До речі, тут ще мікроелементи є, так само, як і в майстрах є також мікроелементи. В невеликій кількості, але вони є. Так ось 20 чи 18-18-18 для збалансованого живлення рослин, для їх збалансованого розвитку. Оці добрива нам будуть доречні. Потім, що у нас тут є? Є кальцій. Кальцій обов'язково ми будемо використовувати. Ось він підписаний у нас. Будівельний скотч пересипали теж. Кальцій це, ну, вершина гниль, знаєте самі на томатах. І взагалі без кальцію розвитку нормального у рослини немає. І також із таких добрив ще простих, це умовно, тому що це калій, але калій сульфат, тут ще сірка є трішки. Так ось калій нам буде потрібен для наливу потім плодів томатів. Ось калій на завершальній стадії розвитку рослин ми будемо обов'язково використовувати. Це що стосується ось таких по формулах. Також обов'язково будемо використовувати курник. Курник дуже класно на початковій стадії, і він класно для огірків. Це органічне добриво, куриний послід. Термічна обробка була цього добрива, тому тут немає якихось домішок, там, гельмінтів чи насіння трави і таке інше. Чисте добриво, ми його будемо замочувати. Я покажу обов'язково, як це робимо. І коли і як його використовувати, також ми з вами обов'язково побачимо. І також на початковій стадії будемо використовувати Fertirut, це укорінювач. Коли будемо розпекірувати розсаду, дивіться, є в маленькій упаковці такої, ну, на 10 літрів, 25 мл. Це щось схоже на Радіфарм, наприклад. Ну, якщо можна умовно так порівняти, тут є укорінюючі елементи, які спонукають кореневу систему, особливо після якихось пошкоджень, якщо ми пересаджували. Ось тут є все те, що необхідно для швидкого відновлення кореневої системи, для її такого швидкого наростання і доброго розвитку. А добрий корінь – добра рослина. Fertirut будемо використовувати. Раніше маленькими я користався, але в цьому році вирішив взяти велику банку, тому що на початку будемо полуничку підживлювати, деякі рослини, багаторічники ми простимулюємо на початку розвитку, як тільки потепліше, щоб коренева система починала працювати самостійно. Добре буде працювати коренева система, звісно, добре будуть їй даватися елементи живлення, які є в ґрунті і без додаткового підживлення. Ще широко будемо використовувати в цьому сезоні, як і в минулому, Байкал М. Це ефективні мікроорганізми. Це біодобриво, органічне повністю, яке складається з великої кількості ефективних мікроорганізмів, які переробляють в ґрунті багато недоступного для рослин. Після їхньої переробки ці сполуки, недоступні до цього в ґрунті, стають доступними для рослинки, для кореневої системи. Але за Байкал, за все ми будемо з вами ще, я буду показувати, звісно, як будемо використовувати. Тому, друзі, залишайтесь разом з нами, разом будемо використовувати. На цьому завершу. Дякую за увагу. До побачення. Всім гарних рослин та мирного неба над головою.